Одні пишуть, інші зафарбовують. Місто у наркотичній залежності. Після Нового року в Запоріжжі активізувалися вуличні художники з балонами фарби в руках та бажанням легкого заробітку. Наркорекламу вийшли замальовувати. Представники Олександрівської райадміністрації кажуть, хочуть допомогти місту, аби воно не перетворилося на зомбі-ленд. Вікторія Біла категорично проти наркотиків і розповість більше. Неподалік від залізничного вокзалу Запоріжжя Друге – купа камер та журналістів, декілька людей з балонами фарби та в рукавицях. Ні, тут зібрались не малювати мурал, а замальовувати наркорекламу, якої в Олександрівському районі, на думку його голови, і в місті взагалі побільшало. Незважаючи на те, що запоріжці сприймають подібні акції як боротьбу із вітряками, у своїх діях можновладці впевнені. Зупинятися ми не будемо. Це не боротьба з вітряними мельницями, це громадянська позиція, в тому числі і нашої адміністрації, в тому числі і всіх мешканців Олександрівського району. Пристрасть, яку знищити дуже тяжко, і у нас є спільне рішення проведення спільних заходів з поліцією, з прокуратурою. Тобто ми відпрацьовуємо по своєму напрямку, ми замальовуємо, вони ловлять. До заходу залучили працівників залізниці, які вже вдруге беруть участь у такій акції. Проте вони бачать зовсім інший вихід. Кажуть, необхідно комплексно підходити до проблеми, а не лише ліквідовувати верхівку айсбергу. Мені здається, в першу чергу треба освітлювати вулиці, робити, щоб мало було якихось кущів, там занедбаних таких місць. Дуже багато стало людей, які виглядають неблагополучно. Адреса в інтернеті – це перший крок. Тих, хто місяцями користується такими незаконними сервісами, замальоване графіті не зупинить. Необхідно виключити можливість робити так звані закладки. А враховуючи кількість графіті на стінах, свій посильний вклад може зробити кожен. Без камер, просто виходячи на прогулянку з невеликим балоном фарби. Особливо там, де багато людей, смітників та можливостей заховати щось. Спробуємо і ми долучитись до важких трудових буднів представників районної адміністрації. Що ж, як виявилось, це зовсім не важко, хіба що трошки смердить. Проте, чи допоможе це хоч якось у такому людному та занедбаному місці, дізнаємося вже зовсім скоро. Якщо побачили людину, яка щось шукає у пітьмі, це може бути залежний клієнт. З його залежністю поліція нічого не може вдіяти. Він не продає, не виготовляє, хоча й купує, і шукає. А ось хто дійсно цікавий правоохоронцям – це кладмени. Вони є тією ланкою, яка зв'язує канали збуту з покупцем. Зазвичай такий улов для поліції найцінніший. Побачивши людину у заковулку, яка щось фотографує, наприклад, асфальт або стіну, варто замислитися. Можливо, потрібно викликати поліцію. Ось так виглядає типовий кладмен. Щось кладе до сміття або ось до таких об'єктів. Відправляє свій фотозвіт для начальника та тихенько зникає. Фото надзвичайно важливі, кажуть правоохоронці. Адже саме після фотозвітів кладмени отримують винагороду. Долучитися до боротьби важливо. Проте за умови об'єднання, коли кожна інстанція буде займатися своєю справою. У Запоріжжі багато активістів, які самі зафарбовують написи та просять допомоги можновладців – фінансової, на ту ж саму фарбу, або більш масштабної, інфраструктурної та у сфері безпеці. Освітлення, поліція та повний контроль, аби у Запоріжжі з'явилися лише гарні малюнки. Здорових дітей у повноцінних родинах, які не знають, що таке наркозалежність.